Вітаю, мене звуть Ганна, я ровесниця Незалежності України. Через 6 днів після Дня Незалежності України в мене свій власний день народження. Для мене це дуже важливо, тому що я саме українка. Народилась уже в вільній, незалежній Україні. Я цим пишаюсь. Я відчувала підтримку, тому що з кожним роком стаю дорослішою разом з нашою державою. Становимось на ноги ми з нею разом. Вона міцнішає та духовно міцнішаємо ми, жителі нашої країни. Взагалі свою трудову діяльність я розпочала з професії режисера в зразковій дитячій театральній студії «Арлекін». Після чого працювала в цьому палаці культури дитячим сектором, працювала з дітьми. Потім працювала художнім керівником на протязі 2 років. Це були чудові роки в праці з творчими професійними колективами. І вийшла така можливість, пройшла конкурс на посаду директора цього палацу культури та перемогла. Професія моя, директор Палацу культури, це мрія, напевно, всього життя. Зараз є студенткою Національної академії керівних кадрів і культури України, навчаюсь в Києві, тому що вибрала червону лінію свого життя, саме сферу культури. Люблю її і будемо працювати в цьому руслі. Виходячи на сцену, ти бачиш очі яскраві, які наповнюють тебе енергією. Тому саме в своєму житті таку професію я й обрала. Незалежність. Напевне, це праця. Важка щоденна праця над собою, над своєю долею. Разом з нашим творчим колективом ми працюємо та будемо працювати для того, щоб наша країна була цілісна, згуртована, культурно обізнана і гарно було в нашій державі.